Доброго ранку. Інформаційна програма «Вчасно» про актуальне на цю годину. Природна аномалія. Бурий дощ випав в західній частині Закарпаття у четвер вночі. Автомобілі, залишені на ніч під відкритим небом в Ужгороді вранці, були вкриті коричневими плямами невідомого походження. Синоптики кажуть, винен циклон, який зараз панує над Європою. Вітер підняв пил та пісок з Південної Європи або з Африки. Потім вони разом з дощем впали на Закарпаття. Фахівці переконують, це природні явище не несе небезпеки. Деталі розповість Олексій Шафранюш. Зранку в четвер пан Віктор побачив власне авто вкрите незрозумілими рудими плямами. Виглядав автомобіль так, ніби на нього випав дощ з піском. Чоловік виплеснув на машину пару відер води, і вона стала знову чистою. Пан Віктор каже, подібний дощ бачив тільки в Азії. Це я в Середній Азії тільки бачив, і в Афганістані. Там, коли афганець задує, то піднімає пиль піщану, вона така, як пиль. І тоді, так. Да. І повітря, і одежа, і волос, і одежа. Люди дихають, чому платки надягають на обличчя, щоб фільтрувати повітря. Сотні водіїв в Ужгороді також побачили зранку свої машини, вкриті незрозумілим чи топилом, чи піском. Десь якісь викиди були, бо що всі машини практично в тій пилі. Дуже сьогодні багато людей зажалілися, бо коли зрано вийшли, каже, були в шоці, каже, машина в такому непонятному грязі чи що то є. То, що, наприклад, по машинам видно оті от всі розводи, що то півбіди, по порівнянню з тим, що тепер якраз дозрівають фрукти, черешні, ото все, клубніка, і щоб потім не пошкодило то іменно цьому фактору, що люди можуть отравитися і не будуть знати від чого. Додалося роботи і на міських автомийках. Водащик випав такий кислотний, та й машини грязні, та йдуться мити. Є багато роботи сьогодні. Вже після обіду містом стали поширюватися чутки про кислотний дощ чи аварію на підприємстві в сусідній державі. Синоптики таку інформацію спростовують. Кажуть, подібні природні аномалії вже траплялися на Закарпатті. Зараз їх причиною є циклон, центр якого знаходиться над Францією. Можливий перенос цих часток, можливий або з західної частини Європи, це може бути як Італія, Іспанія, так і може навіть бути з півночі Африки. Синоптики зафіксували опади забруднені пилом в Ужгородському, Мукачівському, Берегівському та Яшавському районах області. Екологи ж, у свою чергу, взялися перевіряти, чи присутні шкідливі речовини в опадах. Навели контакти з колегами з сусідніх країн. Ніяких техногенних аварій на території Словакії і на території Угорщини не відбувалося. Дощі аналогічні пройшли і у них. Ті відбори проб, які зроблені, можна твердо сказати, що ні токсичних речовин, ні радіоактивних речовин в цих пробах не виявлено. Тобто однозначно можна стверджувати, що ці опади не несуть загрози ні життю, здоров'ю людей, ні навколишньому середовищу. Попри це, питання взяла під контроль і прокуратура області. Правоохоронці дали доручення всім відповідальним службам здійснити якісну перевірку дивного пилу. Площа Народна в Ужгороді знову на слуху. Громадська організація «Міст» оголосила конкурс на нові проекти реконструкції площі. Всі охочі могли виставити на осуд громадськості свої ідеї щодо партеру перед головною будівлею області. Далі проекти пройдуть громадські обговорення, допрацюються і будуть представлені владі як компромісні варіанти представленого раніше та схваленого обласною владою проекту. Площу Народну для народу. Ужгородці представили свої ідеї щодо реконструкції території перед адмінбудівлею. Дизайнери та архітектори презентували чотири альтернативні ідеї. Вони варіюються від створення макету Закарпаття з природних матеріалів до суцільної реконструкції всієї прилеглої території. Хлопці та дівчата представили декілька варіантів, ескізних варіантів. Пророблено дендроплани, насадження, як вони бачать в різних епостасях, можна так сказати, саме площу Народною і як зробити максимально площу і громадською, і надати їй все ж таки якогось адміністративного значення. Цікава і нестандартна ідея пристала на громадських слуханнях створити на площі Народній Закарпатську область в мініатюрі з урахуванням рельєфних перепадів від низин до гірських вершин.
річки окреслити квітами з можливістю від одного районного центру прогулятися до іншого. Я использовала приемы, которые используются в современном таком течении, которое называется ландарт. И я поигралась немножко, создала скульптуру из ландшафта Закарпатской области, в которой можно было бы прогуляться от одного районного центра к другому, прочитать основную туристическую информацию, посмотреть из окна нашей Рады, увидеть очертания, вспомнить еще раз, для кого они работают. Идеи, представлені на огляд громадськості, кардинально різні. Однак всі дизайнери та архітектори сходяться на одному – забудовувати площу ні в якому разі не можна. У підсумку організатори конкурсу хочуть скомпонувати всі ідеї, допрацювати і представити обласній владі як альтернативний громадський проект реконструкції площі Народної. Ужгородська талановита молодь, попри завершення навчального року, продовжує активно займатися творчістю. В обласному палаці дитячої та юнацької творчості відібрали найкращих вихованців і нагородили премією «Зориграй», яку започаткували у 2000 році. Щороку відзначають із десяток юних талантів. Таким чином, представники Падіюну хочуть заохотити дітей досягати успіхів у творчому напрямку. Вже протягом 9 років кілька разів на тиждень юна танцівниця Саша доїжджає із села Галуч в Ужгород на уроки хореографії. Дівчина не шкодує зусиль та часу для занять, адже всю свою енергію віддає танцям. Її старання не пропали марно. Цього року Саша отримала нагороду «Зориграй». У майбутньому вихованка Падіюну планує стати хореографом. Ми майже всі стилі танців старалися, вивчали. І найбільше, що мені подобається, це повільні танці контемп і вальс спальних танців. А чому? Контемп, він так, там передаєш свої почуття, а вальс, він просто дуже ніжний і для дівчини саме те. Подібні гуртки, на переконання педагогів, дозволяють дітям багато рухатися і всебічно розвиватися. В червні 40 маленьких танцівників поїдуть на фестиваль у Болгарію. Хореограф Наталія запевняє, заняття в ансамблі дуже корисне для дітей. Зараз дивишся на дітей, які сидять більшу половину дня за партою, на ці згорблені спини, на цю, скажімо так, не зовсім дівчачу походку, коли вони не вміють навіть на підборах ходити, так? То я думаю, що хореографія багато чого дає. Також дитина відволікається від тих же уроків, від якихось там, можливо, теж негараздів в сім'ї. Ще один лауреат «Зориграю» – 15-річний Даня. Юнак поза школою відвідує одразу три гуртки в Падіюні. Він малює, робить радіосюжети і займається пантомімою. Даня вважає, що всі ці секції допомагають йому підготуватися до майбутньої професії – журналістики. Пантоміма дала мені можливість бути більше розкутішим, більше людиною бути якби сприятливою до спілкування, більш відкритим до суспільства. Малювання – це те, що я дуже люблю робити, тобто щось, навіть не любити, щось створювати в декоративному плані. А радіо – це той вид ЗМІ, який мені найбільше подобається, і є можливість, що при Падіюні я маю можливість цим займатися, тим більше моя майбутня професія саме з цим пов'язана. Керівники Падіюну зауважують, сьогодні батьки стали більш свідомими і залюбки віддають малечу на різні гуртки. Нині під керівництвом професійних педагогів у палаці творчістю займаються більше 3500 дітей. Ми рахуємо, що немає дитини, яка не талановита. У кожної дитинки є якийсь божий дар, якась іскорка, яку ми маємо знайти, яку ми маємо розвинути за допомогою педагогів. І дати можливість їй іскритися всіми гранями свого таланту. І влітку, коли навчання в школі вже завершилося, діти мають можливість творчо розвиватися. Адже гуртки Падіюну продовжують діяти у теплу пору року, щоб малеча не втрачала навичок і не нудьгувала. Вихованці будинків сімейного типу та юні фотографи краю представили свої роботи на виставці «Планета дитинства». Серед 30 світлин журі обрало найкращі та визначило переможців. Юних фотографів нагородив очільник краю Олександр Ледида. Яким бачить світ дитинства поціновувачі фотомистецтва – далі у сюжеті. Виставка світлин «Планета дитинства» зібрала в Ужгороді поціновувачі фотомистецтва. Своє бачення світу дитинства представили на світлинах учасники конкурсу – вихованці будинків сімейного типу Ужгородського району та фотографи краю. Серед 19 професійних фотохудожників свої роботи представили і 8 дітей.
Каміла займається фотографією близько 3 років. В майбутньому планує серйозно вивчати фотомистецтво. Тим паче, що з героями майбутніх світлин дівчина вже визначилася. Мені дуже подобається дітей фотографувати. Вони такі милі, коли їх ти фотографуєш, вони тобі позірують на камеру, так всякі різні пози, вони самі тобі вигадують. Привити любов дитини до мистецтва – основна мета заходу, кажуть організатори. І зазначили, що під час оцінювання журі звертало увагу на емоційне навантаження світлин. Якщо уважно подивитися фотовиставку, то ви бачите, що тут застосовані різні методи фотовиставки, фотографій. Зокрема, от лісовичок, якщо уважно дивитися, застосований фільтр фотографія. Але саме важливе, що тут жодної фотографії нема зробленої з допомогою Photoshop. Захід приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. У краї подібний фотоконкурс проводиться вперше. Є доручення президента особливу увагу звернути на дітей, на розвиток дитини. Зокрема, в Закарпатті ми такі заходи проводимо. Дуже приємно, щоб ми сьогодні бачили талановитих дітей, які вже є сьогодні майстрами. Вони ще діти, але є майстрами. Люди повинні знати не лише відомих митців Закарпаття, а й талановите підростаюче покоління. Тому планують створити фотоальбом. У цій збірці розмістять світлини обдарованих дітей, їхні художні, літературні доробки та фотороботи. Такою була інформаційна картина цього ранку. Дякую за увагу і гарного вам дня!